Закончив школу и придя в наш колледж, вы можете определиться с дальнейшей вашей профессией, на кого пойдете учиться. В нашем колледже собраны основные течения. Это и экономическое образование можно получить тут, и техническое. Закончив наш колледж, вы можете стать отличным и механиком, и автоматчиком, и при этом вы можете еще и получить образование экономистом и риэлтором. Здесь можно получить практически любое образование, причем, я вам скажу, это довольно-таки несложно. Державний вищий навчальний заклад «Київський індустріальний коледж» очолює директор Туманська Олена Васильівна. Має кваліфікаційну категорію спеціаліст вищої категорії та педагогічне звання викладач-методист. Загальний стаж роботи 52 роки, педагогічний 44. Очолює коледж з 1988 року. Саме зараз ми знаходимося у музеї нашого коледжу. В цьому музеї представлені роботи деяких наших колег, і в цьому музеї дуже часто проходять саме наші виставки. Ми виставляємо тут наші роботи, які ми робимо на протязі навчання тут.